Володимир Зеленський звільняє Ігоря Бондаренка через відсутність результатів. Про це він заявив під час засідання Ради розвитку громад та територій. Наразі невідомі точні подробиці такого рішення. Разом з губернатором Закарпаття Ігорем Бондаренко президент пообіцяв звільнити і губернатора Львівської облдержадміністрації. За словами президента, це кадрове рішення було ухвалено через відсутність результату в областях, які вони очолювали. Ще раз хочу подякувати всім, подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити. Вони не через те, що вони якісь, ще раз хочу сказати, що вони якісь люди недосвідчені чи нечисті на руку, як то кажуть, а через те, що у цих двох областях ми не побачили жодного результату. Тому я хочу подякувати голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Бондаренко. Я просто його не бачу тут. Да, Ігорю, да, ми вам вдячні за роботу, і голові Львівської обласної державної адміністрації Маркіяну Мальському.